небайдужих потребує Поліна Співак. Дівчинці скоро 2 роки, і вона досі не чула голосу мами. Дитина народилася без вух і слухових проходів, але в неї є шанс повноцінно чути. Для цього треба зробити 2 операції в Міжнародному каліфорнійському інституті захворювання вуха. Лікарі запевняють, Поліна почне чути вже після 1-ї операції, та втручання дорогі. Операція обійдеться у 238 тисяч доларів і ще 40 тисяч піде на реабілітацію. Для родини співаків сума непідйомна. Поки вдалося зібрати лише 10 тисяч доларів. Попередня дата операції – травень наступного року, тож час у родини зібрати гроші є, треба лише їм допомогти.